країни НАТО погодилися надати Україні більше ж систем протиповітряної оборони. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на брифінгу за результатами Ради Україна-НАТО. Він не сказав, скільки саме систем ППО передадуть Києву, однак зазначив, що вже доступні до надання, зокрема, системи «Петріот». Давайте почуємо. Міністерство оборони Німеччини погодилося надати Україні систему «Петріот». Окрім того, Україні нададуть і інші засоби для оборони.